Ну, а далі ми говоримо про те, що у Верховній Раді підготували зміни у процедури отримання статусу ветерана. Законопроект вже з'явився на сайті парламента. За оцінками міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, після закінчення Великої війни країна може отримати 4-5 мільйонів ветеранів. Чи готова держава забезпечити їм соціальні гарантії, допомогу? Поговоримо з першим заступником міністерки у справах ветеранів Олександром Порхуном. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, от я зазначила про те, що законопроект з'явився щодо отримання статусу ветерана, але в мене зразу виникли запитання, чим відрізняються ветерани військової служби і ветерани війни. Чи є відміна в цих двох статусів з точки зору соціальної підтримки держави? Так, доброго дня. Безпосередньо це два різних статуси і два різних поняття. Ветеран військової служби – це особа, яка впродовж 25 календарних років проходила військову службу в різних родах, силах, військ або силового блоку нашої держави. А безпосередньо ветеран війни, учасник бойових дій – це той військовослужбовець, який безпосередньо приймає участь по захисту нашої держави від російського агресора. Пільгами, якими користуються ветерани військової служби, вони прописані в законі про статус військовослужбовця та членів їх родин, де вони знаходяться безпосередньо в тих відомствах, де проходили військову службу. Якщо це Міністерство оборони Збройні Сили України, то це Міністерство оборони Збройні Сили України. Якщо це МВС, то безпосередньо в МВС. Статус учасника бойових дій військовослужбовці отримують за рішеннями комісій відомчих і безпосередньо міжвідомчої комісії, вона у нас в державі одна, безпосередньо знаходиться в Міністерстві у справах ветеранів України. Дана комісія розглядає надання статусу учасника бойових дій добровольцям, які не пішли в ряди Збройних сил України або інші формування. Комісія почала працювати з 2019 року, і за час її роботи надано безпосередньо 1370 статусів учасника бойових дій добровольцям за АТО та ООС. Наразі Верховною Радою прийнято закон 7322 і підписаний президентом, і є доручення Кабінету міністрів опрацювати порядок надання статусу особам, які не встигли вступити в період з 24.02.2022 року по 25.03.2022 року в структури силового блоку нашої держави, але вони активно приймали участь по відсічі агресора. Пане Олександре, а що це означає? Тобто, що вони прийшли в військкомат, отримали зброю, кудись пішли, але не встигли оформити папери? Це означає, що вони вступили в ряди добровольчих формувань територіальної громади. Або вони отримали зброю, пішли виконувати завдання і під час виконання завдання отримали поранення, каліцтво або загинули. Для даних осіб було спеціально розроблено законопроект, який вже прийнятий, і зараз Міністерство у справах ветеранів розробляє порядок для того, щоб родини загиблих могли отримати статус родини загиблого, для осіб, які отримали поранення, каліцтво, вони могли оформити групу інвалідності, яка прив'язана до захисту нашої батьківщини. І безпосередньо ті особи, які приймали активну участь, але за цей період не встигли вступити в силовий блок нашої держави, також змогли отримати статус учасника бойових дій. Мені чомусь здавалося, що в нас добровольці вже давно прикріплені до тієї чи іншої структури і є частиною, як раніше, наприклад, там добровольчий батальйон «Азов» став частиною Національної гвардії і так далі. Але, судячи з вашої відповіді, у нас ще є класичні добровольчі загони, так? У нас є добровольці, які отримали поранення і загинули, які під час проходження оформлення документів не вступили в ряди. Зрозуміло. І вони вже не можуть вступити, але вони віддали своє життя і здоров'я. Зрозуміло.
От рік тому Верховна Рада ухвалила закон про проведення, от воно так назва закону, про проведення комплексного огляду соціальних гарантій, яких потребують ветерани. Тобто закон якраз стосувався не самих гарантій соціальних, а про те, щоб ревізію цих гарантій провести. Скажіть, будь ласка, що було якраз, яка ревізія була проведена за рік? За рік роботи було проведено аналіз всіх пільг і послуг, які надаються нашій категорії ветеранам війни. Ми вийшли на те, що 80% пільг і послуг вони працюють, а 20% – це застарілі пільги і послуги, які в нових реаліях, ну, вони не потрібні. Тому Міністерством у справах ветеранів України було прийнято рішення про створення робочої групи для написання нового законопроекту, який дасть можливість втілити безпосередньо в життя ті пільги і послуги, яке потребує наше сьогодення. Тому що ми розуміємо, що закон України, по якому ми керуємося, він був написаний в 1993 році і безпосередньо під категорію учасників бойових дій Другої світової війни і учасників бойових дій на території інших держав. Зараз середній вік нашого ветерана – це приблизно 30 років. І ми розуміємо, що це молода особа, яка має бойовий досвід, яка повинна під час повернення з фронту створити і розвивати свою соціальну складову. І для того наше поняття – надати йому інструменти розвитку, а не повністю брати на утримання. На утримання брати потрібно осіб, які вже не можуть себе реалізувати. Це, тобто, ті люди, які отримали важкі поранення, і безпосередньо це члени родин загиблих, які втратили найдорожче в своєму житті. А особи, які молоді і які з досвідом, ми як держава повинні дати їм інструменти для саморозвитку і для розвитку. Пане Олександре, тобто, наскільки я вас зрозумів, тобто цей законопроект, який переглядатиме пільги, які держава надає для ветеранів, цей застарілий, і зараз держава керується цим застарілим законодавством 93-го року, цей законопроект зараз пишеться? Так. А які от у вас плани щодо написання цього законопроекту, якісь терміни, і коли ви плануєте подати його до Верховної Ради? Ми зараз повністю опрацьовуємо зі всіма. Туди залучена і громадськість, і учасники бойових дій, і ветерани, і члени родин загиблих, і повністю вся блокова складова за різними напрямками. Я не можу вам сказати конкретні терміни, тому що це дуже велика титанічна робота. Це і напрямки соціальної підтримки, це і напрямки освіти, це і напрямки працевлаштування, це і напрямки втілення ветеранського підприємництва. Це і самий головний напрямок – це медична реабілітація, це психологічна реабілітація, це медичні послуги на майбутнє. Робота в міністерстві проводиться, і як тільки буде готовий драфт, він все одно вийде на громадське обговорення для того, щоб зрозуміти, що потрібно ветерану для їхнього розвитку, а не просто написати черговий законопроект, який також буде лежати мертвим тягарем. Ми хочемо зробити дієвий законопроект, який буде працювати для людей. Пане Олександре, для їхнього розвитку, для їхньої підтримки. Ми тоді будемо вас чекати в студії вже з конкретним законопроектом або конкретним законом після його ухвалення. А от дуже коротке запитання і коротка від вас відповідь. Поки що немає цього нового закону. Куди може ветеран на гарячу лінію звернутися, щоб отримати інформацію про те, які зараз наявні для нього соціальні пільги чи можливості? Чи є якась гаряча лінія і де можна знайти її номер? Так, безпосередньо є гаряча лінія в Українському ветеранському фонді, вона працює 24/7. Є урядова гаряча лінія. Всі номери телефонів можна знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів України, де кожен ветеран може звернутися і на кожне його запитання він отримає відповідь. Дуже за різними напрямками. Дуже вам дякуємо. Олександр Порхун, перший заступник міністерки у справах ветеранів, був гостем прямого ефіру 1+1. Дякую, до побачення. Дякуємо. Дякуємо вам.